Добрий день, еврібаді! Днями в індустрії відбулось немало цікавих подій. Наприклад, Valve хоче випустити Counter-Strike 2, а репер затизерив GTA 6. Також нарешті з'явився повноцінний геймплей Dead Island 2. Крім того, було багато інших цікавих новин. Я не буду просити вас про підписку. Якщо вам сподобається, то ви і так це зробите. Але попрошу не забувати поставити лайк. Ну і по можливості можна стати спонсором каналу або долучитись на Патреоні. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним контентом, але, звичайно, лише після того, як підтримаєте ЗСУ. Коротше кажучи, хлюпніть собі чайок і каву в одну тару і погнали розбиратися! Microsoft розширила кількість країн, де відкрився доступ до сервісу PC Game Pass. До цього списку нарешті потрапила і Україна. Щоб скористатися перевагами підписки, необхідно скачати програму Xbox Insider Hub і створити там аккаунт. Після цього з'явиться можливість передплатити Game Pass за спеціальною ціною тестового місяця. Якщо ви підпишетесь, то з вас візьмуть 4 гривні на час тестування і 190 гривень на місяць в подальшому. Якийсь час Game Pass працюватиме в тестовому режимі, а потім відбудеться повноцінний реліз. Уточню, що це стосується лише ПК-версії. Коли в Україні з'явиться офіційно Xbox Game Pass для приставок, все ще невідомо. Київська студія Frogwares у свіжому трейлері розкрила дату релізу ремейка Sherlock Holmes The Awakened. Так, оновлена версія вийде 11 квітня відразу на всіх заявлених платформах. Перевидання збереже сюжет оригіналу, але додасть нові квести та репліки. Крім того, розробники змінять фінал детективу. Замовлення The Awakened доступне у 3 версіях. Найдешевша ПК-версія продається за 910 гривень. Paradox Interactive анонсувала Cities Skylines 2. Це містобудівний симулятор нового покоління, як вони самі похизувалися в синопсисі. За його розробку відповідає студія Colossal Order. Автори називають другу частину найреалістичнішим містобудівним симулятором, але справжній геймплей чи скріншоти показати не наважились. В описі говориться, що цей City Builder має неймовірний рівень симуляції та живу економіку, і типу гра точно кине виклик вашим навичкам у цьому жанрі та дозволить побудувати місто вашої мрії. Як би там не було, але проект стане доступним передплатникам Xbox Game Pass з дня релізу. Збудувати місто мрії можна буде як на ПК, так і на консолях вже цього року. Telltale Games перенесли вихід The Wolf Among Us 2 аж до наступного року. По-перше, команда хоче уникнути перепрацювань. По-друге, автори мають намір перенести проект на Unreal Engine 5, а такий процес теж вимагає масу часу і сил. Зараз автори сподіваються випустити наступного літа The Expanse – проєкт із мотивів одноіменного фантастичного серіалу та книги. CDPR днями оголосила, що Cyberpunk тепер повністю підтримує консоль Steam Deck. Коротше кажучи, якщо у вас вже є Cyberpunk 2077 у бібліотеці, то для її запуску на Steam Deck вам не потрібно вдаватися до будь-яких маніпуляцій з налаштуваннями. Гру можна пройти на портативній консолі Valve, мабуть, навіть без будь-яких технічних проблем і зі стабільним FPS та адаптованими шрифтами під невеликий екран. KT Racing поділилися новими скріншотами нової Test Drive Unlimited Solar Crown, про який давно не було нічого чутно. На кадрах можна побачити дилерські салони та автомайстерню, де можна буде покопатися в кастомізації машин. Геймерам буде доступний широкий спектр модифікацій авто – від підвіски, коробки до повного налаштування двигуна. Для автомобілів з ДВС буде 13 деталей, що налаштовуються в 6 категоріях, а для електромобілів – 12. 12 деталей у 6 категоріях. Тим не менш, повноцінний геймплей і що ця гонка собою представляє, так і не показали, але є шанс, що його покажуть 7 липня на презентації NACON Connect. Тому чекаємо.
Незабаром почнеться відкрита бета Diablo 4, тому Blizzard розповіли, яке залізо буде потрібно для комфортного ігрового процесу. Студія опублікувала рекомендовані характеристики ПК для гри в бету зі стабільними 60 FPS на низьких налаштуваннях для нативних 720p або 1080p, а також для середніх налаштувань для гри в 1080p і теж 60 FPS. Уточню лише одне – це системні вимоги для бета-версії, а не для повноцінного релізу, тому вони можуть змінитися до релізу. Якщо вам цікаво, чи буде у грі трасування променів, то розробники підтвердили їх наявність, однак із застереженням. Вони додадуть трасування лише після запуску. Як під час ОБТ, так і під час релізу четверта Діабло не підтримуватиме рейтрейсинг. Фентезійна RPG Atlas Fallen від німецької DEC13 отримала дату релізу. Так, гра вийде 16 травня як на консолях, так і на ПК. Разом із цим стартували попередні замовлення, але якщо ви думаєте, що передзамовлення перед замовленнями, але де ж сам геймплей, то найближчим часом розробники обіцяють показати перший трейлер ігрового процесу. Нагадаю, що сюжетно проєкт закине гравців у небезпечну пустелю, де їм доведеться звільнити людство від гніту розлючених богів. Як розповів продюсер RPG Final Fantasy XVI Наокі Йошіда, розробники витратили дуже багато сил на оптимізацію проєкту для PS5. При цьому гра залишиться консольним ексклюзивом як мінімум на 6 місяців. З цього стає зрозуміло, що ПК-порт вийде лише через деякий час після релізу на плойці. При цьому команда розуміє, що ПК-козацтво дійсно чекає на гру на своїй платформі, і сам Йошіда був би радий швидше зайнятися портуванням, проте на це піде багато часу. Разом із цим стало відомо, що Final Fantasy XVI не буде JRPG у класичному розумінні, але гра отримає демку перед самим релізом, точніше за 2 тижні до виходу. Крім того, демо дозволить перенести прогрес у повну версію, що також непогано. Нагадаю лише, що 16-та фіналка вийде 22 червня. Як ви пам'ятаєте, ми розповідали про наступну Battlefield і про те, чим займаються відповідальні за реліз студії. При цьому раніше чомусь говорилося про завершення підтримки Battlefield 2042 до кінця року, але це далеко не так. Справа в тому, що глава Ridgeline Games Маркус Лейто спростував всю цю інформацію, назвавши її повною нісенітницею і брехнею. Маркус зараз працює над сюжетною кампанією та пропрацьовує наратив для усієї серії Battlefield. Він каже, що серія продовжить геймплейно еволюціонувати, залишаючись при цьому вірною класиці. Більше того, самі DICE неодноразово заявляли, що збираються присвятити себе довгостроковій підтримці 2042-ї, незважаючи на максимально кривий запуск. І це, до речі, не пусті слова. Зараз дійсно приємно грати в цей шутер, але до ідеалу ще далеко. Зараз модно робити анонси однією картинкою чи двома словами. Саме так розробники Elden Ring і зробили. Вони зараз працюють над повноцінним доповненням. Воно називається Shadow of the Erdtree. Тінь дерева Ерд. Фроми не були б фромами, якби розкрили хоч якісь деталі цього DLC. Натомість вони закликали стежити за новинами. На першому зображенні можна побачити велике поле та дерево. Можна припустити, що це нова локація, яка з'явиться у грі. Враховуючи назву, то це DLC має бути якось пов'язане з деревом Ерд. Це те дерево, яке можна побачити з будь-якої точки Середзем'я. Крім того, датамайнер Ленс Макдональд стверджував, що аддон буде масштабним. У файлах гри були згадки нових локацій та босів. На жаль, інші подробиці, в тому числі вікно релізу, поки не розкриваються. Але в цій новині із кузні Фромів все ж таки є деякий натяк на вікно релізу. Так, з'явилася інформація, що реліз Armored Core 6 Fires of Rubicon може відбутися вже, як не дивно, досить незабаром. Сайт Xputer повідомив, що зараз реліз Armored Core 6 заплановано на вересень або жовтень цього року. Мовляв, якщо не станеться якоїсь внутрішньої затримки, то гра вийде наприкінці вересня, а якщо все ж таки станеться, тоді реліз відбудеться в жовтні. Крім того, Фроми самі хотіли б випустити Armored Core 6 до релізу Shadow of the Erdtree. Творці найбільшого лохотрону
Ой, вибачте, я хотів сказати космічного симулятора Star Citizen днями відзвітували, що зібрали вже 550 мільйонів доларів. Найдорожча афера. Вибачте, гра продовжує набирати обертів. Як кажуть її автори, зараз кількість зареєстрованих акаунтів перевищила 4,4 мільйони, з яких понад 1,7 мільйонів користувачів пожертвували гроші на проект Кріса Робертса. Скільки облікових записів зареєстрували самі розробники, не повідомляється. Незважаючи на неймовірний бюджет та велику аудиторію гравців, розробники не поспішають випускати гру з ранньої альфи. Крім того, автори нещодавно заявляли, що Star Citizen точно не вийде аж до 2027 року, тобто афера продовжується. Ой, вибачте, розробка дорожчає. Скажіть, дивно, коли випускають ремастер гри, якій лише 3 з лишком роки. Саме так і сталося з Outer Worlds від Obsidian. Отже, творці New Vegas вирішили перевидати проект на консолях цього покоління та ПК під назвою The Outer Worlds Spacer's Choice Edition. Причиною такого рішення автори назвали доопрацювання гри перед виходом сіквела. У перевиданні геймери отримають доступ до покращеної графіки, апгрейди торкнуться освітлення, гра також отримає покращену деталізацію персонажів, динамічну систему погоди, швидкі завантаження і гарну оптимізацію. Також деякі текстури замінять на нові. Геймплейно все залишиться майже як і раніше, крім одного аспекту. Автори вирішили підняти левел прокачки до 99-го. При цьому за патч на графіку та кілька фіксів доведеться занести навіть власникам оригінальної гри. Апгрейд до нової версії продаватиметься за 10 баксів. Хоч вони й спробували виправдати таке рішення, що, мовляв, це більш ніж звичайний візуальний апдейт, але, як на мене, то це тупо викачування грошей з гравців. Просто для прикладу подивіться на студію CDPR, а не на Sony, і все стане ясно. Саме ж умовлення вийде 7 березня. Deep Silver нарешті випустила розширений геймплей зомбі-екшену Dead Island 2. Нам показали проходження за панк-рокершу Дані. Вона буде однією з 6 героїв. Геймплей, власне, починається після старту гри в Бель-Ейр. Це престижний район Лос-Анджелеса. Суть місії полягає в тому, щоб дістатися готелю Гальперін, який знаходиться в Беверлі-Хіллз. Героїні треба якнайшвидше дістатися до готелю, де влада міста зробила зону евакуації. Зрозуміло, що гравцю заважатимуть на шляху різні види ходячих мерців, і в результаті їй все ж таки не вдається дістатись точки евакуації. Було б дивно, якби ця бойова дівчина не була озброєна безліччю холодної і вогнепальної зброї, яку можна легко модифікувати на верстаках. Ясна річ, Дані має міцну статуру, це допомагає їй у бою. Наприклад, в одному з моментів героїня орудує кігтями, одягненими на руки. Автори обіцяють, що в грі можна створити практично будь-яку зброю з підручних засобів, наприклад, вогняну катану або ніж, який б'є противників електрикою. При цьому не варто забувати, такі можливості для кастомізації тут не просто так. Справа в тому, що у грі є десятки видів зомбі, а гравцеві доведеться шукати нестандартний підхід до деяких видів заражених. Судячи з відео, нас дійсно чекає бадьорий геймплей з брутальною і досить крутою бойовкою. Також автори показали так звані карти навичок, на яких і базуватиметься вся бойова система. По-перше, гравці будуть отримувати їх за прокачування левелу, а по-друге, їх можна знаходити в схованках по всьому Лос-Анджелесу. Також такі карти можна стирити з кишені вбитих зомбі-противників, але не просто рядових зомбаків, а лише у найжирніших ходячих мерців. Самі карти дозволяють покращувати здібності і створювати унікальні збірки для персонажів, буквально так само, як це було в Back 4 Blood. Після того, як ви використали їх у своєму екіпі, вони наділять персонажа здібностями та вміннями, що допомагають у різних бойових ситуаціях. При цьому буде майже повна свобода розвитку персонажа, тому що більшість карток підходять для будь-якого героя, але будуть і спеціальні карти для певних персонажів. Коротше кажучи, гравець матиме можливість створити як повільного героя, при цьому він завдаватиме дуже сильних ударів, так і швидкого, але він буде дамажити в рази слабше. Також у відео можна оцінити систему розчленування флеш, в основу якої закладена процедурна генерація. І режим люті. Також відзначу дуже гідну графіку та дизайн локацій, який викликає лише позитивні емоції, принаймні на перший погляд. Мені зараз очевидно одне – шанувальникам зомбі-слешерів точно не варто пропускати цей реліз. Оцінити зомбі-рубилово усі охочі зможуть 21 квітня як на ПК, так і на консолях.
Майже 2 роки тому Microsoft анонсувала кооперативну гру про контрабандистів з промовистою назвою «Contraband», що розробляється силами Avalanche Studios. Однак, незважаючи на це, з моменту анонсу про неї більше нічого не було чути. Нещодавно раптово відразу 2 журналісти заявили, що справи «Contraband» йдуть непогано, і, як і раніше, вона знаходиться в розробці. Джес Корден і Том Хендерсон підтвердили, що гра все ще існує, і її точно не було скасовано. Можливо, майки планують привезти контрабанду на свою майбутню презентацію. Як повідомляє сайт VGC, нова частина Fable все ще далека від релізу. Зараз розробка лише досягла стадії повноцінного виробництва, тобто з'явиться вона не пізніше 2-ї половини наступного року. Джерело називає нову Fable грою в стилі The Witcher, що може свідчити про більш похмуріший тон перезапуску в порівнянні з попередніми іграми. У тому ж матеріалі від VGC говориться, що після виходу Redfall, Forza Motorsport і Starfield з великих ексклюзивів від Майків публіці варто чекати на Hellblade 2 від Ninja Theory і Evolved від Obsidian. Що стосується Everwild від Rare та Perfect Dark від The Initiative, вони вийдуть не скоро. Крім всіх цих ігор, у Microsoft є й інші новинки, деякі з них вона може анонсувати і випустити раптово, як це було з Hi-Fi Rush. Крім того, Hellblade 2 може вийти вже в кінці року, але точних термінів поки немає. Інсайдер Nate Drake також розповів, що Starfield буде геймплейно якісною та цікавою грою. Всі тестери її хвалять без якогось там негативу. Будемо сподіватися, що це все ж таки правда, так як були повідомлення і про те, що є деяка вірогідність, що Starfield буде кривим і невідполірованим релізом. PAX Day – це онлайн-РПГ з елементами пісочниці, в якій взагалі не буде NPC. Її анонсували вихідці з Remedy, Ubisoft та Blizzard, які заснували студію Mainframe Industries. Гравці зможуть будувати власні міста, об'єднуватись у клани, ходити у спільні рейди та займатися вивченням незвичайного середньовічного світу. Акцент також робиться на соціальні можливості, тому гравці повинні будуть вступати в різні об'єднання та торгувати один з одним. Більше того, буде можливість давати один одному квести, щоб отримати різні послуги чи ресурси. Підвищити інтерес до геймплею зможуть і просунуті системи професій та економіки. Оскільки NPC тут немає, для вивчення світу і лору потрібно розшукувати таємні послання. Не думаю, що це мудре рішення, якщо згадати реліз Fallout 76, де зовсім не було NPC. Власне, за що гру дуже критикували. Якщо говорити про прокачку, то геймери самі можуть вибрати і проапгрейдити потрібні їм скіли та зброю. Класової системи в класичному розумінні тут не буде. Проект вийде на ПК, і гра зараз має сторінку в Steam, а запис на альфу доступний на офіційному сайті. Звучить, як завжди, амбіційно, але на ділі, скоріше за все, ми отримаємо чергову New World, яка зараз вже нікому не потрібна. Після виходу Wolong Fallen Dynasty президент Team Ninja Фуміхіко Ясуда розповів, що Rise of the Ronin знаходиться у розробці вже понад 7 років. І студія має великі надії щодо виходу цієї RPG. Як мінімум, вони хочуть продати 5 мільйонів копій. Нагадаю, що події рольового екшену розгорнуться в Японії під кінець 300-річного періоду Едо. Вийде гра наступного року ексклюзивно для PS5, але чи зможуть вони продати гру таким тиражем? Питання відкрите. Про це ніхто не просив, але датамайнер HypeX повідомив, що у Fortnite скоро з'явиться режим від першої особи. Він має дебютувати 9 березня зі стартом нового сезону. Інформацію незабаром підтвердили інші інсайдери, які спеціалізуються на Fortnite. Грати від першої особи можна буде не в окремому режимі, як можна було подумати. В грі з'явиться можливість перемикати камеру під час матчу. Тільки от не зрозуміло, кому це потрібно в Fortnite. Компанія 11-Bit Studios представила геймплейний трейлер RPG The Thaumaturge. Проект є ізометричною сюжетною RPG з детективними елементами та важкими моральними виборами, події якої розгортаються у темному та таємничому світі, точніше у Варшаві початку 20-го століття, що живе під гнітом Російської імперії. У світі існують салютори, потойбічні істоти, а також тауматорги, незвичайні люди, здатні підкоряти їх своїй волі і з їхньою допомогою
допомогою керувати розумом інших людей як у житті, так і в бою. Автори обіцяють свободу вибору, можливість створити власного тауматурга та тактичну бойову систему. Проект розробляють на фундаменті Unreal Engine 5, а вийде він на ПК. Але головне, щоб поляки додали в гру достатньо русофобії. Resident Evil 4 ремейк досить пристойно відрізнятиметься від оригіналу з геймплейної точки зору. Наприклад, з проекту майже повністю вирізали QTE, але будуть інші важливі зміни в ігровому процесі. Так, з'явиться можливість проходити локації без прямих зіткнень з ворогами за допомогою стелс-пересування та безшумного знищення противників. Для цього вони додали нову зброю. Автори хочуть дати можливість гравцям використовувати особистий стиль проходження та приймати рішення, виходячи із ситуації, як це реалізовано у сучасних проєктах. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров написав у себе в Твіттер, що вже направив офіційні листи корпораціям Valve, Sony та Microsoft з проханням заблокувати продажі Atomic Heart. Він додав, що російська пропаганда вийшла на новий рівень, використовуючи у своїх цілях ігрову індустрію. Також міністр висловив упевненість у тому, що жодна із зазначених компаній, цитата, «не підтримує кривавий режим вбивства чи романтизацію комунізму». Чи вийде в підсумку заборонити продаж Atomic Heart і чи відповіли хоча б якось платформоутримувачі, невідомо. Тому будемо і надалі відслідковувати цю історію. На вулиці фанатів «Сталкер», які чекають на другу частину, знову перекинулася вантажівка смерті, і GSC анонсували «Сталкер The Board Game», над якою працює студія Awaken Realms. Творці обіцяють забабахать кооперативну настільну гру в стилі Dungeon Crawler, у яку можна грати хоч самому, хоч в чотирьох. Гравці зможуть створити свого власного «Сталкера» зі своїми характеристиками і унікальними навичками. Творці обіцяють фокус на сюжетній складовій і історії, кожна з яких складатиметься з 2-4 невеликих сценаріїв, кожен із яких триватиме близько 2 годин. Автори акцентують на дослідженні світу та виживанні зі стелс-місіями, завданнями з пошуку предметів, тактичними битвами та полюванням за артефактами. Дати виходу у неї немає, так само, як і невідома ціна. Для фінансування гри планують запустити спільно кошт на GameFound. В той же час сама GSC продовжує працювати над «Сталкер 2». Поки Take-Two та Rockstar Games мовчать як риба у воді та не публікують ніякої офіційної інформації про GTA 6, репер 50 Cent думає трішки по-іншому. Так, виконавець днями опублікував у себе в Інстаграмі зображення з логотипом Vice City, при цьому супроводжував картинку повідомленням у стилі «Gangsta Shit». Він написав буквально таку абракадабру. Цитата. «Я поясню це пізніше. Greenlight Gang – це лайно більше, ніж Power, повірте мені». Так, зрозуміти цю дичину досить важко, якщо ви не фанат 50. Я теж не фанат, але його слухачі вже пояснили цю писанину. Тож Greenlight Gang – це шоу, де він виступає продюсером. Як саме це в'яжеться із серією GTA, мені, м'яко кажучи, абсолютно незрозуміло. Але річ у тому, що події нової GTA мають розгорнутися якраз у Vice City. Більше того, репер має чималий досвід у роботі над іграми, тому багато гравців вважають, що він натякає на свою появу в GTA 6 як актора. І це нібито буде крутіше, ніж усі його проекти. Як теорію, варто розглянути і вихід оновлення для GTA Online, за аналогією, як це було з доктором Дре, або взагалі це може бути якась екранізація. Найцікавіше, що незабаром після публікації повідомлення з його аккаунту були видалені без пояснень. Можливо, Rockstar чи Take-Two попросили його видалити публікацію, щоб, типу, не вводити людей в оману. Так чи інакше, але ситуація доволі цікава, якщо це, звичайно, не оновлення для GTA Online, яка всіх вже давно закумарила. Але було б комічно, якби новина про 50 Cent була останньою про шосту GTA-шку. Що логічно, на даний момент Rockstar направила всі свої ресурси на розробку GTA 6. Як стверджує перевірений інсайдер TS2, компанія розглядає можливість вирізати частину контенту з гри, щоб випустити її в кінці наступного року. При цьому інсайдер каже,
каже, що екшен можуть відкласти навіть на початок 25-го року. Мовляв, керівництво Take-Two не ризикуватиме і не затягуватиме реліз до 26-го року. Тому частина контенту може бути вирізана з гри, а після релізу цей контент можуть додати вже під соусом типу «Ось, тримайте, це DLC». Тобто Rockstar поспішає випустити гру в намічений термін, і всі видалені сюжетні лінії, місії чи цілі механіки будуть додані вже потім. І не факт, що безкоштовно, знаючи Take-Two. Хоча для індустрії такий мув ніяка не дивина, але камон, це ж Rockstar. Далі інсайдер стверджує, що офіційний анонс GTA 6 – це лише питання деякого часу, і він точно відбудеться цього року. Крім того, віддалена робота, ясна річ, вплинула і на графіки розробки Rockstar. А перехід до попереднього режиму роботи, коли працівники повернулися до офісів, став проблемою. Як говорить інсайдер, мовляв, частина талантів пішла з Rockstar, і це тепер може привести до затримок у розробці гри та її контентного наповнення, про що я тільки що й розповів. Коротше кажучи, Rockstar має певні проблеми, тому є шанс, що гра може вийти не тим, що чекають фанати, і це засмучує. Це абсолютно точно буде анонс рівня ПК-2, не менше, тому що журналіст Річард Льюіс підтвердив, що Counter-Strike 2 не жарт, а реальність. Нову версію буде випущено під назвою Counter-Strike 2, а запуск бети намічений на цей місяць або, в крайньому випадку, не пізніше 1 квітня. Більше того, саме створення нової КС було у пріоритеті для Valve останній час. Це можна було помітити через дуже погану підтримку CS:GO останнім часом. Для компанії Габена зараз важливо випустити оновлену гру, а потім вже виправити всі помилки. Шутер базується на Source 2, який запропонує кращу оптимізацію та якість графіки, проте це буде коштувати гравцям підвищених системних вимог до слабких ПК. Офіційні сервери працюватимуть із тікрейтом 128 відразу на запуску. Також з'явиться покращений матчмейкінг. Counter-Strike 2 зараз майже готова до запуску і була протестована деякими програвцями. Мені відомо лише одне – після Counter-Strike 2 точно не вийде третя частина. Зате, можливо, Гейб випустить Half-Life 3, якщо ви напишете коментар і обговорите новини. Тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.